В Ужгороді стартувала розбудова євроколії, тож невдовзі в ЧОП курсуватимуть потяги на єврорейках. Перший етап проєкту передбачає відновлення залізничної колії завдовжки 22 кілометри. Які можливості відкриються перед українцями, розповість Мар'яна Мартин. Це колія європейського зразка, її вже доставили в Ужгород. Саме з обласного центру Закарпаття в Україні стартує проєкт розбудови євроколії. Це важливий проєкт. Ужгород стає першим обласним центром, який отримає сполучення європейської колії, європейського зразка. Проєкт з вузької колії до Ужгорода був зроблений за державні кошти у 2021 році і зараз фінансується відповідним європейським проєктом Connecting Europe Facility. Проєкт є частиною програми інтеграції в залізничну інфраструктуру Європейського Союзу. Загальна вартість – 20 мільйонів євро. 50% фінансування бере на себе Європейський Союз. Першу половину фінансує Євросоюз у вигляді гранту, тобто це безповоротні кошти. Друга половина – це кошти української сторони. Це можуть бути або кошти Укрзалізниці, або кредитні кошти Європейського банку. Реалізовуватимуть проєкт у кілька етапів. Це перша черга перебудова європейських колій. І потім по другій черзі ми вже будемо розмовляти з європейськими партнерами щодо фінансування вже будівництва електрифікації. Так, якщо ми будемо електрифікацію, це дасть можливість вже використовувати на всі ділянці електропотяг. Побудова євроколії дасть можливість розвантажити автомобільні пункти пропуску з країнами ЄС. В Україні з'являться нові пасажирські сполучення з Європою. Дозволить не лише дати комфорт в пасажирському сполученні, але паралельно принесе нам логістичні можливості для вантажних перевезень, звільнить автомобільні пункти пропуску після того, як буде налагоджена відповідна робота на відповідному логістичному терміналі. Звісно ж, комфорт для пасажирів, які будуть рухатись вузькою колією, цією залізницею, він спричинить певний перерозподіл пасажиропотоку. З'єднуємо Україну з Європою, будуємо нашу логістику, будуємо комфорт для українців і, звісно ж, не дамо російському агресору зламати нашу волю бути членами Європейського Союзу. Колію від ЧОПа до Ужгорода протяжністю 22 кілометри планують укласти за 14 місяців. Роботи в Ужгороді вже розпочали. Оця і оця, то ширина 1520, а оця і оця 1435. Після Ужгорода євроколію почнуть будувати на Львівщині, а далі – у Чернівецькій області. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».